девочка прицепилась к моему сыну. Вот. Богданчик з ним гуляв, а потім дівчинка ця зайшла на вокзал. Це Аліна. Розповідає, як знайшла трирічну дитину в Шостці. Вона ж і повідомила правоохоронцям про безпритульне дитя на залізничному вокзалі. Вже у відділку дитина розповіла, як її звати, і про свою матір. До жінки одразу зателефонували правоохоронці, але вона сказала, що її дитина спить дома. В міліції розгубилися і почали пошуки горе-матері, а дівчинку відправили до лікарні. А через два дні у відділок подзвонили із заявою про зникнення дитини. Це була та ж сама жінка, до якої напередодні вже дзвонили правоохоронці. Було встановлено, що мобільний телефон принадлежить той же самій матері, чи дівчинка, яка знаходиться в дитячій лікарні. Та застати її вдома не вдалося. Жінку знайшли на квартирі товариша, де вони розпивали оковиту. Коли в матері спитали, де її дитина, вона язиком поворухнути не змогла. І лише пізніше, коли отямилася в міліції, розповіла, дитину залишила у знайомого. До нього регулярно дзвонила і питала про дівчинку. Попросила, щоб дитина нормально був. Говорить, я там накупив, все принес, мала вас під... Звісно ж, дитину жінці не віддали. Правоохоронці готують документи для позбавлення горе-матері батьківських прав.